Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про електоральні вподобання дніпрян. З нами координаторка виборчої ради Дніпра Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анна, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. У суспільстві, загалом в українському, зокрема, є таке неоднозначне ставлення до соціологічних опитувань, точніше до їх результатів, у тій частині, що стосується політичних вподобань. От в зв'язку з цим в мене питання. Соціологія взагалі – це наука чи не наука? Якщо так, то чому? Відповідно, якщо ні, також чому? Соціологія – це наука. Єдине, що відношення до соціологічних опитувань в нас дещо має такий радянський такий шлейф, забарвлення, оскільки в радянські часи соціологія не визнавалась як наука. Ну, це Макс наука, Вебер, да, все так, інше. Ну, це наука про суспільство і про взаємовідносини у суспільстві, і, власне, про зараз про все те, що так відбувається в нас у політичному процесі, також це думка суспільства. Зараз дуже часто соціологія використовується як одна із передвиборчих технологій, тому громадян, взагалі просто в нас не дуже високий рівень довіри до органів влади, до політичних так акторів, які в нас є, до суб'єктів виборчого процесу, це і політичні партії, і окремі діячі. Ну і тому здебільшого, розуміючи, що є певні маніпуляції, можуть відбуватися, вони відбуваються, бо є маніпулятивні дослідження, які використовуються власне задля того, щоб вплинути так на думку громадян. Ну тому і відношення, і є певна така недовіра. Ну крім того, на це ще дуже впливає на рівень довіри до результатів тих чи інших досліджень, власні вподобання того чи іншого громадянина. Тобто, ну якщо людина бачить, що, скажімо так, загальна картина так не збігається з її власними поглядами, то ніхто не хоче себе почувати в меншині, в лузерах, так, в тих, хто, скажімо так, не впливає, всі хочуть впливати, і саме тому виникає така певна недовіра до там тих чи інших результатів, які публікують. Так, Анно, ви сказали, що все-таки перша ваша теза – соціологія – наука. От, власне, чому наука? Наука, тому що вона використовує методи дослідження, які є верифікованими, які ґрунтуються на математичних законах. І, власне кажучи, досвід проведення багатьох досліджень у виборчий період, це дослідження, які є екзіт-полами, так? Тобто це дослідження, які проводяться серед тих, хто вже проголосував на виборчих дільницях після того, як вони виходять. Попередні екзіт-поли національні, які проводились неодноразово вже в Україні, вони доводять дуже чітко, що та інформація, яка отримується, вона потім верифікується, вже підтверджується, я скажу так, простим словом. Плюс-мінус, вона підтверджується, тобто є певні відхилення, але вони не критичні і не суттєві, і тобто вони є підтвердженням того результату, який потім отримують після підрахунку всіх голосів.
Так, Анно, ну все-таки не секрет, що в Україні є різна соціологія, да? Якщо ми бачимо, ну я не знаю, напевно, такий приклад, такий показовий, да? От у 2012 році, я пам'ятаю, була виборча кампанія, був такий, там, здається, блок Наталії Королевської, йому там малювали десь 15%, на виході 1,5 отримав. Тому я хочу вас запитати, а взагалі, от чи є перелік тих служб соціологічних, да, яким от слід довіряти? Тобто людина може подивитись там, якщо ми говоримо про політику, да, от на певні результати досліджень, вподобань стосовно тих чи інших партій, кандидатів, там громадських діячів, таке інше. От і зрозуміти, що так, цьому можна довіряти. Ну, ті соціологічні компанії, які вже неодноразово так підтверджували свою фаховість, неупередженість. На національному рівні це Центр Разумкова, це Фонд демократичні ініціативи, це Київський міжнародний інститут соціології. Власне, це три ті компанії, які вже неодноразово проводили загальнонаціональні екзит-поли. І ці дані, ну там здається, ну близько 20 вже таких екзит-полів у нас проведено. Це за роки незалежності. Так, за роки незалежності. Ну, у нас були певні проблеми і труднощі на початку цього процесу, і були зовсім інші компанії, які займалися, але там були певні нюанси і недотримання загальної методології, тому було певне викривлення результатів. Ну і, власне, от в процесі, скажімо так, становлення цієї застосування так цієї методології проведення досліджень виокреслилися оці три компанії, які проводять свої дослідження, які дотримуються міжнародних рекомендацій, бо є міжнародні асоціації. Насправді соціологія і соціологи як професійна спільнота це достатньо саморегульована така спільнота, в якої є свої внутрішні правила, правила етичної поведінки, є певні професійні стандарти. І колеги дивляться один за одним, я так скажу, спостерігають за діяльністю. Ну, і, мабуть, знають оцінку тому чи іншому, да? Так, соціологу чи людині, яка називає себе соціологом. Ну, власне, от останнім часом у нас навіть виникла така певна новий такий термін, це чорні соціологи. Угу. Тобто це ті компанії, які себе позиціонують як соціологічні, але ну, ми бачимо, що ті результати досліджень, які вони видають на широкий загал, вони не співпадають з тою дійсністю, ну, яка, власне, підтверджується. Ну, що стосується виборчих кампаній, то можна робити багато прогнозів там у період самої виборчої кампанії, але результати виборів, вони дуже чітко показують, скажімо так, хто я не хочу навіть вживати слово «вгадав», тому що я ще раз підкреслюю, що все ґрунтується на математичних методах, тому… Ні, ну якщо вгадав, то ми повернемось до початку нашої розмови, тобто так, соціологія не буде наукою в такому випадку. Насправді, власне, от у головна начинка будь-якого дослідження, так і того, що з чого воно починається, це методологія проведення. Як взагалі просто досягається ну, висока ймовірність результатів? Вона точність. Так, вона досягається тим, що ми розуміємо, що ми не можемо опитати всіх мешканців там якогось населеного пункту, так або, наприклад, всієї країни, але ми можемо опитати певну кількість. І вона розраховується на основі тої соціально-демографічної картини, яка в нас є. Ну, які демографічні у нас основні ознаки? Це стать, це вік, це місце проживання респондентів. Там ми можемо далі йти, там, наприклад, про місце проживання. Це і окрема область, окреме місто, так, або, наприклад, населені пункти – це міста, або там сільські райони, території. Тобто це все розраховується, ми розуміємо, що… І я, до речі, хотів уточнити, а кількість, да? Ну, скажімо, якщо, ну, уявімо, країна живе мільйон, тобто скільки ми опитати, 5 чоловік там, чи 10 тисяч, тобто по кількості є от методологічні саме моменти? Ну, так, є певні показники, але чому я почала з соціально-демографічних показників? От справа просто в чому? В тому, що коли ми проводимо класичне дослідження, ну, наприклад, для того, щоб провести дослідження з таким невеличкою похибкою вибірки, там, ну, наприклад, там 1,5-2%, там достатньо 2 тисяч респондентів, які мешкають ну, по всій країні. Але
надійність, скажімо так, результату, вона досягається у цьому точному слідуванню тих пропорцій, які, ну, тобто, в загальному суспільстві ми розуміємо, які вони, тобто, і ці пропорції мають дотримуватися і в класичному соціологічному дослідженні. Що стосується екзит-полів, тут є вже одна особливість, оскільки ми опитуємо лише тих людей, які голосували. Ми не знаємо, якими характеристиками, так, ну, хто це за статтю, наприклад, або за віком, ті виборці, які дійшли до виборчих дільниць і проголосували. Передвиборчі опитування, людей часто питають, чи визначилися ви, чи підете ви на вибори, і люди надають певну відповідь. Так? І ми бачили, що, наприклад, от перед цими виборами місцевими достатньо високий відсоток людей, яких опитували і по нашій області, і взагалі по країні, казали про те, що так, ми підемо. Готові, да, і підемо на вибори. Але отримали от ту низьку явку, яка у всіх зразу от почали виникати питання, чому так сталося. Можна аналізувати, ну, що саме завадило. Ми про це, я думаю, ще так, поговоримо. Виборцям. Але справа просто в тому, що коли ми будемо проводити поствиборчі опитування, ми також можемо отримати завищену картину, яка не буде співпадати з реальною. Чому? Тому що люди схильні давати такі соціально прийнятні відповіді. Ну, власне, голосування на виборах у нас вважається таким одним з головних наших громадянських обов'язків, і тому люди кажуть, так, я ходив, голосував. Так само можуть ще і викривлюватися, власне, відповіді на питання, за кого голосували, тому що також нам, людям, притаманно завжди орієнтуватися, ну, на переможців, так, виборчої кампанії, тобто також людина може просто відповісти, ну, неправду, так? А власне, опитування, які проводяться, от екзит-поли, вони проводяться тут і зараз, люди ще не знають, які результати взагалі. І тобто ця методика, вона дозволяє, ну, отримати, скажімо так, найбільш щиріші відповіді. І, власне, тому і проводяться екзит-поли от в таких країнах з усталеною демократією, задля того, щоб просто подивитися на те, що саме вплинуло, так, на той чи інший вибір, або що саме вплинуло на те, щоб людина прийшла і проголосувала. Тобто дивляться на всі ці моменти і взагалі просто на організацію виборчого процесу, тобто отримують відповідь на це питання. Але коли розраховується взагалі кількість тих, кого потрібно опитати під час екзит-полу, ми не можемо орієнтуватися на ці соціально-демографічні характеристики. Тому на всіх етапах, коли проводиться екзит-пол, всі етапи, вони визначаються, наші одиниці опитування, вони визначаються випадковим чином. Тобто спочатку ми випадковим чином обираємо виборчі дільниці, на яких ми будемо проводити опитування. Ми не знаємо, в нас, ну, ми можемо тільки орієнтуватися на результати попередніх опитувань там. Ми не знаємо, як, в яку годину, скажімо так, ну, найбільш активна явка на виборчу дільницю. Тому коли ми вже визначили з виборчою дільницею, ми для себе розуміємо, з яким кроком, так, ми будемо опитувати тих людей, які будуть виходити. Ну, наприклад, там крок кожна 20-та особа. Так? І інтерв'юєр, він стоїть, він для себе рахує цих людей. Ну, це приблизно також. Ну, 12 так. годин стояти рахувати, мабуть, теж людей збирається. Люди рахують. Зазвичай для цього і працюють по дві особи на виборчій дільниці, тобто помічники, той самий, хто інтерв'юює. Є ще одна така особливість, не всі, де може відбуватися таке певне викривлення, не кожен 20-й відповідає на ці запитання. І, власне, у нас відсоток відмов на екзит-полах, він складає від 19 до 27%. У західних країнах він ще, ну, вищий. Тобто там взагалі 40% відмовляються. Просто. Ну, таємниця голосування, так, мабуть, давати так відповіді. Хоча, знову ж таки, коли йде опитування, дані максимально вони знеособлені. Тобто, так, обов'язково на екзит-полі питають про вік, про стать, про місце проживання і так далі, там, за кого голосували. Можуть бути ще інші додаткові питання, але от ця випадковість, вона і забезпечує ну, найбільшу точність результату. І знову ж таки, національний екзит-пол – це 30,
50 тисяч опитаних. Тобто ви маєте розуміти, і це велика кількість виборчих дільниць, тобто ну, також там від 300 до 500 дільниць визначають от таким випадковим чином. Ну і там, до речі, я так думаю, от є такий момент, да, що пропорційно від кількості мешканців так, безумовно, да, того і чи іншого і ще, регіону. І від, да. від кількості мешканців залежить, яка кількість виборчих дільниць, на яких будуть опитувати, і також тип місцевості. Ми розуміємо, що в сільських районах на виборчих дільницях не така велика кількість виборців мешкає, і тому задля того, щоб ну, у нас був рівномірний розподіл, задля цього і збільшується власне кількість виборчих дільниць, на яких проводиться ці опитування, задля того, щоб ну, отримати найбільш такий надійний результат. Анна, так. До речі, от я не планував, чесно кажучи, питати, але так подумав, що не можу не запитатися. От опитування від президента Зеленського, да, 5 запитань, так. про які всі так багато говорять, чи можна їх вважати соціологічним дослідженням? Ну, з тої методології, про яку вже відомо, повноцінним ні, не можна. І, верніше, я скажу так, його можна вважати опитуванням, ну, бо опитування, воно відбувалося. Але це опитування, воно не є репрезентативним, тобто воно не представляє, бо ці результати ми не можемо поширити на все населення, тому що ми розуміємо, що так, як обиралися респонденти, які голосували, то... Скажімо так, воно не є репрезентативним ані для загального населення України, ані для навіть тих, хто прийшов на місцеві вибори, тобто до тих 37%, які були на виборчих дільницях, тому що там не дотримувалися ну, ось тих критеріїв, про які я казала. Ну, я знаю, ми навіть проводили такий експеримент, да, можна було поїздити по городу, по місту, да, там декілька разів проголосувати, там, чи ніж не проголосувати, поставити відповідні позначки. Ну, да, є такий момент, але тим не менше залишається питання, навіщо було робити, ну, залишимо його за дужками. Анна, от ви сказали, в принципі, про трійку соціологічних служб, яким так. можна довіряти. Але, ну, не секрет, що в Україні таких служб є десятки, може сотні, я не знаю, тисячі, да? От навіщо вони створюються і взагалі, от, чи відомо вам так прайс, який вони виставляють тим чи іншим політичним силам за правильну соціологію? Ну, я чесно скажу, я зразу я не орієнтуюся в тих цінах, які там можливі є. Єдине, що я вбачаю, що задля того, щоб провести повноцінне соціологічне опитування, ви ж розумієте, це великий людський ресурс, який має бути задіяний. Тобто інтерв'єри, які мають опитати, так, потім це соціологи, які вже роблять аналіз, підрахунок і ну, видають ті результати, які є. І я для себе бачу, що у нас є регіональні організації, які спроможні проводити такі дослідження, які користуються, ну, наприклад, от, візьмемо той же фонд «Демократичні ініціативи», вони не мають власної соціологічної служби, вони про це кажуть, але вони користуються послугами або приватних структур, тобто у нас є комерційні компанії, які займаються різними дослідженнями, які мають свій пул інтерв'єрів і тому можуть забезпечити це проведення. Або там фонд «Демократичні ініціативи» часто пише про те, що вони користуються послугами соціологічної служби центру Разумкова. Тобто, знову ж таки, от що стосується проведення досліджень. Це ті рекомендації, які є міжнародними, які дають міжнародні структури, яких намагаються дотримуватися ті соціологічні компанії, які дбають так, про свій імідж, про своє професійне, так, скажімо так, ім'я. Не має бути секретом, за якою методологією, яким чином було проведене дослідження. І також, коли оприлюднюються результати, також важливо вказувати, хто є замовником. Що стосується тих досліджень, які проводяться на виборах, так, навіть виборче законодавство встановлює так, що якщо ЗМІ там публікує, то має бути вказаний, хто був замовником цього дослідження. Тобто це також допомагає орієнтуватися ну, читачам, так, щоб розуміти, власне, хто чи проводив довіряти, так, чи не слід, для да, кого тобто, і так далі. Чи відома так. служба, чи невідома. Ну, тобто, і ми бачимо просто, що здебільшого ті результати, які взагалі просто оприлюднюються, чесно кажучи, я не бачу, щоб у цих компаній
навіть якщо вони зареєстровані як юридичні особи, щоб у них були достатні людські ресурси, я зараз не кажу про фінансові, матеріальні, задля того, щоб реалізувати це дослідження на практиці. Просто загальнонаціональне опитування – це близько сотні тисяч доларів воно коштує. Тобто це дороговартісна така методика і, власне, я так розумію, що ті компанії, які пропонують свої послуги, власне, чорні соціологи, так, чорні соціологи, вони виставляють, скажімо так, прайс менше, ніж ця сума. Декому це просто вигідно, задля того, щоб, власне, такий результат, так, він ретранслювався у суспільство, і дехто має сподівання на те, що, власне, він вплине на громадську думку, хоча ми бачимо, що такого не відбувається, і, на жаль, ми з цим маємо справу кожні вибори. Знову ж таки, ці компанії, яких ми відносимо до чорних соціологів, вони надзвичайно активні у виборчий період, а в передвиборчий період, а це рочків 5, про них не чути і не бачити, і, взагалі просто... Ну так, соціологічні дослідження – це ж не тільки вибори, не тільки політика, Анна. Але я хотів би про політику. От ви сказали, що, в принципі, багато з тих, хто відповідав на питання соціологів у ході передвиборчої кампанії, говорили, що вони підуть на місцеві вибори. Да? Явку ми знаємо, да, 37%, якщо бути точним, навіть 36,88% за даними ЦВК, по Дніпропетровській області ще нижче. Да? Це на 2,5%. 34,16, здається. От чим ви пояснюєте тим, що люди все-таки не пішли, дві третини фактично не пішли, не проголосували? Перша причина, вона найбільш очевидна, це все ж таки пандемія ковіду, бо оскільки у багатьох були там, хто не дійшов, були певні такі побоювання, це перша, можливе, так? Я не знаю, який відсоток, власне, керувався цією причиною, задля того, щоб не піти на голосування, це перше. Другий момент, це те, що люди взагалі просто, і були опитування, які це фіксували, наприклад, школа політичної аналітики Києво-Могилянської академії проводила таке дослідження і питали про взагалі про нову виборчу систему і чи люди розуміють взагалі, як вони мають голосувати. І дуже великий відсоток був тих, хто взагалі просто не знав, як це робити. Тобто це вже мінус до центральної нашої виборчої комісії, яка не знайшла або ресурсів, або, я не знаю, якихось таких можливостей, так, і в дуже короткий час був на це відведений для того, щоб інформувати виборців. І взагалі спостерігалась така картина на виборчих дільницях, коли людина приходила і каже, а як? Як оце все голосувати, і там кажуть, сідайте на стульчик там і дивіться там інструкцію або ще щось. Тобто, хто зміг, хто не зміг, хто без окулярів прийшов і там не додивився. Чесно кажучи, я про себе навіть скажу. Да, от перший бюлетень я за райраду голосував. Да, от в принципі процедуру знаю, поставив хрестик там, де мені сподобалось. Да, далі цифру починаю малювати, розумію, щось не те відбувається. Так. Потім починаю перемальовувати. В ітогі я сам не знаю, чесно кажучи, що я намалював. Такий момент також був. Да, власне, це також причина, да, що ми ще подивимося, просто яку кількість бюлетенів буде визнана недійсними і взагалі просто вже лунають такі певні такі прогнозні цифри, так що це буде не менше 5%. Тобто це багато, да? Насправді так, розуміючи, що і явка сама по собі була не дуже значна. Третина трохи більше, і, людей. Навіть та людина, яка дійшла до виборчої дільниці, нібито висловила так свою думку і заповнила бюлетень, але він з тої причини, що він невірно заповнений, не може бути врахований під час підрахунку. Тобто на це також потрібно ще звернути увагу. І що ще, є певна, скажімо так, є певна вже втома, вона так співпала, бо ми були на такому дуже високому емоційному піднесенні рік тому, були певні сподівання, була певна кількість протесту, так? Тобто люди були електорально дуже активні, але рік минув, ми бачимо, що рейтинги політичних партій в нас суттєво змінилися, є певне невдоволення ситуації, є певне розчарування. І що стосується місцевої політики, ми розуміємо, що
Насправді люди не дуже взагалі просто обізнані, а що власне може змінитися, тобто їх багаторічний досвід проживання та в той чи іншій громаді показує, що ну, асфальт кладуть, перестіляють, там каналізація як текла, так і тече періодично, да, там, як дах не ремонтували, так і не ремонтують. Яка різниця, всі яка проблеми партія, перекладають, да? Так, да, на мешканців, яких там змушують створювати свої ОСББ, так, і вирішувати ці всі нагальні питання, люди просто не розуміють, а що, власне, ну, от зміниться. Тобто змін цих не бачать, і тому немає певної мотивації. І, власне, ця виборча кампанія показала, що і не було ну, якихось таких унікальних меседжів, скажімо так, які б змогли просто змінити думку у суспільстві. До речі, Анна, у нас не так багато часу лишається, на жаль, але не можна спитати, от ви згадали про рейтинги, от, ну, на конкретно прикладі, да, от візьмемо нашу міську раду і вибори міського голови, да, от Борис Філатов за різними даними там від 44 до 52% має, в той же час пропозиція партії, яка багато в чому асоціюється з ним, має там на 10 чи навіть на 15% менше рейтингу, да. Навпаки, скажімо, опозиційна платформа «За життя» десь близько там 17-18% до міської ради, в той же час пан Нікітін має в два рази менш, да, близько 8%. Чому так складається? Чому не співпадають рейтинги, скажімо, партій, да, і осіб, які є, так би мовити, обличчям цих партій? Ну, знову ж таки, це результат роботи тих штабів. Партія «Пропозиція» виникла взагалі просто не так давно, влітку, і не було достатньо часу для того, щоб персоніфікували так і ототожнювали міського голову з цією партією. У нас взагалі існує і унікальна ситуація, ну це незрілість нашої партійної системи, тому що люди, коли голосують, є два критерії, за якими обирають. Або знайомі обличчя, або ну, є певні такі партійні уподобання. Деякі партії, які вже багато... Ідеологічні моменти, хоча на, на місцевому рівні, в принципі. Вони, тобто це вже відзеркалення цієї більш такої загальнонаціональної ситуації, яка от, знаходить своє таке викривлене відображення на місцевому рівні. Тобто все ж таки, ну, як я от бачила, просто мої спостереження, люди орієнтуються на конкретні персоналі, вже партійні програми, то вторинні. Якщо є якась ідеологія, яка знайшла, ну, скажімо так, відгук у собі, там, у якогось там мешканця, то він так, він може голосувати по-різному. За міського голову так, а за політичні партії ось. До речі, стосовно ідеології, цікаво, да, правляча, умовно правляча партія, партія, яка має монобільшість у парламенті, буквально за перші півроку після обрання до парламенту пройшла шлях від лібертаріанства до соціал-демократії, зараз взагалі не зрозуміло, що. Так, да. у нас цим тяжко. Анна, буквально 30 так. секунд, да, от, хотів вас питати, а взагалі, от, чи правильно з вашої точки зору, що от, населені пункти 10 тисяч плюс, мають мати у міських радах саме партійне відображення. Буквально так чи ні? Я вважаю, що ні, бо ми ще до цього не дійшли в своєму розвитку партійних систем в тому числі, бо робота осередків на місцях не ведеться системно. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координаторкою виборчої ради Дніпра Анною Колохіною. На все добре.